Кожен чув, що таке ломбард. Але далеко не кожний знає, що це означає насправді. Я думаю, не треба бути фінансистом, аферистом, крадієм, наркоманом або грабіжником для того, аби зрозуміти одну просту істину. Ломбард – це місце, де завжди знайдеться щось цінне. Ось тільки цінності, шановні друзі, у кожного з нас кардинально різні. Дені Дадаєв, Сергій Лось-Стахов, Денис Нікіфоров, Андрій Бурим, Василіса Фролова, Павло Піскун, Валерій Легін. В найнеочікуванішій ганстерській комедії Любомира Левицького «Ломбард».